жуючи зранку й до вечора. І тепер зрозуміло, що повнішають насамперед від перевищення потреби у калоріях на добу. А схуднути можна лише тоді, коли організм одержить менше калорій, ніж він потребує на добу. Слід все це чітко з'ясувати для себе, якщо хочеш дійсно схуднути, а дійшовши нормальної ваги, утримуватися в цих межах. Частіше та менше. Я вже згадувала про те, що їсти треба частіше. Наприклад, сніданок, що складається з кількох страв, розподілити на 2-3 порції і з'їсти їх з інтервалом у 1,5-2 години. Відчуття голоду при цьому не буде, а вага знижується. Якщо людина їсть рідко, жирова тканина, функція якої – накопичення, збільшує цю свою здатність до акумулювання жирів. Досліджено, якщо харчуватися раз на добу, заощаджується від 70 до 100 калорій, замість того, щоб вони були спалені. Інакше кажучи, прибуток у вазі щоденно становив би близько 15 грамів жирової тканини. Перепрошую, але дозволю собі скористатися з прикладу в галузі відгодівлі худоби. Якщо хазяїн хоче, щоб худоба набрала ваги якнайшвидше, він годує її не часто, але дає багато кормів. Велику помилку припускає той, хто залишає себе взагалі без їжі, особливо під час сніданку. Їсти треба у певний час, який ви самі для себе визначаєте. Навіть якщо це 5-6 разів на день. Маленькими порціями, споживаючи низькокалорійні продукти. Тривалість лікування. Вживаючи меншу кількість калорій, ми, звісно, худнемо. Але є такі нетерплячі, які, позбавившись кількох кілограмів зайвої ваги, припиняють лікування і починають їсти до схочу, щоб від'їстися за все разом. І тоді, я вже згадувала про це мимохідь, вони починають накопичувати жир з величезною швидкістю. Справа у тому, що протягом лікування організм привчається блискуче використовувати все, що він дістає, нічим не гребуючи, і робота ця триває. І ви повнішаєте день у день. Не можна припиняти лікування, не можна повертатися до своїх поганих звичок у харчуванні. Все життя треба дбати про раціональне харчування, що відповідає вашим індивідуальним потребам. Не запевняйте товстуна, що він їсть забагато. Це може навіть і не відповідати дійсності. Товстун завжди може порівнювати своє меню з харчуванням іншої особи, наприклад, худого шахтаря чи стрункого спортсмена, які споживають набагато більше їжі. Але треба показати товстунчику, а найкраще нехай сам підрахує, скільки треба з'їдати саме йому у тій життєвій ситуації, що у нього склалася, при тому способі життя, який він веде для утримання своєї фігури на належному рівні. Повільно і терпляче. Позбавитись кількох кілограмів неважко. Для того, хто на цьому розуміється, це іграшка. Можна регулювати свою вагу за власним бажанням. Але позбавитися кількох десятків кілограмів – це вже важче. Слід розподілити це завдання на кілька років. Тобто треба бути терплячим і мати сильну волю. Крім того, треба думати і про свою зовнішність. Швидке похудіння, особливо якщо вам уже за 40, може дуже зашкодити. Шкіра в таких випадках обвисає, з'являються зморшки. Отже, і худнути треба так,
але й тому, що харчуючись низькокалорійними продуктами, фруктами, овочами, якраз і матимеш красиву, пружну шкіру і загальний здоровий вигляд. Кілька слів про шлунок. А тепер кілька слів про шлунок. Як ми вже писали, найнебезпечніший вік для придбання зайвої ваги – від 30 до 50 років життя. Людина вже не росте, стає менш рухливою, калорії прибувають, використати їх організм не в змозі, а обмін речовин знижується. І з'являються резервні запаси жиру на животі, стегнах, грудях, ногах, плечах, підборідді, де захоче організм. Але ожиріння може початися і раніше, навіть у молодості. Багато батьків, наприклад, прагнуть до того, щоб їхня дитина була повненькою. Який славний товстунчик, говорять мами розчулено, радісно або супляться незадоволено. Такий худий. Діти бувають різні. Є так звані ненажери від народження, є ласуни, але трапляються і капризулі, що й справді не доїдають. Розумна мати дбає про те, щоб дитина харчувалася добре, але не була перегодованою. Це найважливіше. Якщо дитина має гарний, здоровий вигляд і росте, нехай собі їсть стільки, скільки хоче. Не розтягуйте їй шлунок. В тих країнах, де евтеніка стала елементом побуту, де наука харчування для жодної людини не є таємницею, ідеалом здоров'я вважається худенька, але дуже міцна дитина. Вона має мінімум жирової тканини, але в неї відмінно розвинені кістяк і м'язи. Наприклад, американські чи шведські діти дуже сильні, але такі худі, що це навіть європейців жахає. У нас багато матерів годують дітей силоміць, аби були повненькі і мали добрий вигляд. Таким чином вони потроху розтягують малюкам шлунки і привчають до більшої кількості їжі. До того ж, розтягують в основному хлібом та картоплею, які дають багато калорій, але мало сили і небагато опірності організмові. Якщо стінки шлунка не дуже розтягнуті, роздуті, створюється відчуття ситості навіть при помірній кількості їжі. Коли вона поступово переходить з шлунка до кишок, таке відчуття минає. А коли шлунок випорожнюється повністю, ми відчуваємо бажання їсти. Якщо такий стан затягується, з'являється тривожне відчуття голоду. Людина, у якої шлунок розтягнутий з молодості, потребує багато їжі, щоб його заповнити. Бажання їсти і голод теж з'являються швидше. Простий приклад. Значно легше заповнити посудину на 1 літр води, аніж таку, що вміщує 5 літрів. Нормальний шлунок дорослої людини вміщує від 0,5 до 1,5 літра. Але трапляються і такі, що мають місткість у кілька разів більшу. Мама винна. Кожна людина прекрасно відчуває, коли вона вже сита. Звичайно, тоді вона говорить: «Все, більше не можу», і перестає їсти. Дитина теж часто густо благає: «Не можу більше, мені животик болить». Але ясна річ, ніжна мама не вірить малюкові і впихає ще шматочок за маму, за тата, за бабу і так далі. Трапляється, що дитина навіть повертає, вибльовує надлишок їжі. Але поступово стінки шлунка розтягуються. І на радість батькам росте товстун. Пізніше, коли примусити їсти вже не так легко, а особливо, якщо дитина бігає, займається спортом тощо, вона інколи повертається до норми. Але дуже часто шлунок залишається розтягнутим на все життя.
Саме тому, лікуючись дієтою, щоб не було постійного відчуття голоду, треба їсти 5, а то й 6 разів на день, але помалу і такі страви, від яких не повнішають. Дитина винна. Досить часто трапляється, що худенька жінка дуже повнішає після народження дитини. Звичайно, це теж є наслідком необізнаності з методами раціонального харчування. Отже, до 6 місяців вагітності не слід і нема потреби їсти більше, ніж завжди, але слід більше зважати на якість продуктів. Тільки на 7 місяці вагітності, коли плід набирає до 300 грамів ваги на місяць, мати мусить їсти багато, тобто на добу на 400 калорій більше, ніж звичайно. В період годування мати повинна споживати вже на 1000 калорій більше. Проте вагітні жінки, як правило, додають собі цю зайву 1000 калорій вже з 2-го чи 3-го місяця вагітності. Це абсолютно не потрібно ні матері, ні дитині. Дитина при народженні не повинна важити більше норми – близько 3250-3500 грамів. Перевищення норми тільки шкодить дитині, а матері й поготів. Вагітність та пологи – то стрес для організму. По пологах всі м'язи, а особливо м'язи живота та внутрішніх органів, розслаблюються. Саме тоді дуже легко розтягнути шлунок і призвичаєтесь до надмірної їжі. Трапляється, що жінки, які до вагітності важили 45-50 кілограмів, по пологах і годуванню швидко набирають 70, а то й 90 кілограмів. Такої ваги позбавитися нелегко. Підступний жир. В усіх дієтах привертає увагу або мінімальна кількість жирів, або взагалі абсолютна їхня відсутність. Саме тому про жири слід говорити докладніше. Повторимо, що 1 грам жиру дає брутто 90,3 калорії, нетто 8,5 калорії. Таблиці калорійності продуктів харчування, звичайно, оперують цифрами брутто. Проте, незалежно від того, чи то цифри брутто чи нетто, всі жири, а також продукти, що містять які-небудь жири – шоколад, горіхи, соя – завжди відрізняються високою калорійністю. Наприклад, 100 грамів какао містить близько 398 калорій, шоколаду – 720, горіхів чищених – 650, голландського сиру – 540 калорій. Ще калорійнішими є самі жири. Наприклад, 100 грамів масла містить близько 765 калорій, маргарину – 780, олії – 900, смальцю – 930, гусячого жиру – 980 калорій. Якщо людина вирішила худнути повільно, а взагалі їсть небагато, вона повинна тільки обмежити кількість жирів і страв, що містять багато жирів в своєму звичайному раціоні. На такому обмеженні можна заробити навіть кілька сотень калорій на день, тобто саме стільки, скільки потрібно для похудіння. Підрахуємо так, на око, скільки жирів ми вводимо в організм щоденно. Отже, масло, смалець чи маргарин для бутербродів, якщо рахувати по 5-10 грамів на шматок хліба і припускаючи, що ми з'їдаємо 2 шматочки хліба з маслом на сніданок, 2 за обідом і 3 за вечерею, то разом це буде 7 шматочків по 5-10 грамів жира, чи то 35-70 грамів жирів. У ковбасі
Разом це становить 35, додати 50, додати 50, додати 20. Дорівнює 155 грамів. Або може бути й інакше. 70 плюс 100 плюс 50 плюс 50 – 270 грамів жиру на день. Якщо зважити, що 100 грамів жиру в середньому дають 800 калорій, одержимо 1240 або 1860 калорій на день. А це вже дуже багато. Зменшивши цю кількість наполовину, або що набагато краще, до 1/4, ми вже гарантуємо собі похудіння. Але чи не буде це зменшення споживання жирів шкідливим для здоров'я? Якраз навпаки. Це буде дуже корисним, особливо, коли йдеться про тваринні жири – масло, сало, смалець тощо. У такому випадку може краще рекомендувати зовсім безжирову дієту? Відповідь на це запитання категорична. Певна доза жирів необхідна для організму людини. Зовсім без жирів вона не може бути здоровою. Яка ж вона та доза? Ось на це запитання дуже важко відповісти точно. Комісія з питань їжі і харчування США вважає, що діти та підлітки, а також дорослі, які виконують важку фізичну працю, повинні одержувати 30-35% добової норми калорій жирового походження, тобто з продуктів, що містять різноманітні жири. Дорослі, що виконують легку або працю середньої важкості, 20-25% або 70-90 грамів жирів на добу. Ця комісія твердить, що визначити точні норми важко, тому що організм може синтезувати жири з вуглеводів, а частково і з білків. Деякі вчені вважають, що в нашому щоденному меню повинно бути щонайменше по 1 граму жирів на 1 кілограм ваги тіла. Жир – це найбільш концентроване джерело енергії, тому його можна рекомендувати для тих, хто прагне поповнішати – або для тих, хто дуже важко працює і кому потрібно щоденно 4-5 тисяч або навіть більше калорій. Якщо черпати ці калорії з білків чи вуглеводів, кількість їжі була б дуже великою. Наприклад, 100 грамів сала містять близько 720 калорій. Щоб одержати стільки ж калорій з картоплі, треба було б з'їсти не 100, а близько 800 грамів. Тобто калорійність 100 грамів сала приблизно відповідає калорійності 800 грамів картоплі, яку приготували без жиру, або десь 5 кілограмів помідорів. Під час похудіння рекомендується заповнювати шлунок низькокалорійними продуктами, щоб було відчуття ситості, але не відкладався жир. А коли повнішають або виконують важку фізичну працю, не можна обмежуватися відчуттям ситості. Треба бути ситим насправді. Жири мають високий показник ситності. Завдяки жирам їжа довше знаходиться у шлунку, і бажання їсти з'являється пізніше. Отже, якби ми вирішили їсти навіть висококалорійні продукти, але такі, що не містять жирів взагалі, відчуття голоду надокучало б нам весь час. Кожному з нас це відчуття знайоме. Скажімо, ви з'їли цілий кілограм черешень. Здається, досить. Проте саме після черешень у вас з'являється величезний апетит, непереборне бажання з'їсти, наприклад, кусень хліба з маслом. Цю потребу організму, особливо коли йдеться про жири, слід відповідним чином регулювати. Огрядні повинні обмежити кількість жирів до мінімуму. Худі – доводити до максимуму. Зауважимо, що у людини, яка страждає на відсутність апетиту, надмірна кількість жирів і останній апетит відбирає. Навіть сам
Таких людей дуже важко примусити поповнішати за допомогою жирної їжі. Проте буває навпаки. Дехто просто жадібно поглинає жири. Масло, смалиці, шкварки, окіст, сало – вони можуть з'їдати величезними дозами. Такий апетит найчастіше зустрічається у людей, що виконують важку фізичну працю, у спортсменів, туристів, організм яких потребує великої кількості калорій на відшкодування значних м'язових зусиль. Інколи така пристрасть до жирів з'являється у людей, які харчуються дуже нерегулярно. Організм, що встиг зголодніти протягом багатогодинної перерви, охоче засвоює жири, які негайно віддають багато калорій і стимулюють відчуття ситості. Для тих, хто хоче схуднути, це дуже небезпечно. У кулінарії без жирів важко обходитись. Вони помітно поліпшують смак їжі і для багатьох страв необхідні. Інша річ, що користуватися ними треба вміло, особливо тоді, коли йдеться про похудіння. Наприклад, якщо ви почали смажити м'ясо, а сковорідка не досить розпечена і жир на ній ще не гарячий, поверхневий шар білка відразу пом'якшується і жир просякне м'ясо як губку. Коли такі просякнуті жиром шматки м'яса потрапляють у шлунок, вони можуть залишитися неперетравленими, а через це і захворювання харчового тракту, блювота, шлункове розслаблення, тобто готова хвороба. Ті, хто, звичайно, харчуються пісно, тобто додають небагато жиру до їжі, або харчуються в їдальнях, можуть відчувати подібні хворобливі явища, коли споживають жирні страви, навіть приготовлені правильно. На користь жирів треба зауважити, що тільки вони вміщують вітаміни, розчинені в жирах. Вітамін А, Д, Е, Ф. Масло і старість. Жири розподіляються на тваринні і рослинні. Біологічні дослідження, які проводились на тваринах і на людях, свідчать, що вони не дуже відрізняються один від одного за корисністю. Щодо смакових якостей, найбільш поширений у нас жир – масло. Безумовно, для того, щоб намазати шматок хліба, кращого і не треба. Але для інших потреб у кухні воно не дуже згодиться. Серед широко вживаних жирів масло найшвидше піддається розкладу під впливом високої температури. А під час розкладу жирів створюється акролеїн, алкалоїд та інші шкідливі для здоров'я чи навіть отруйні речовини. Тому користуватися треба тільки свіжим маслом. На маслі можна смажити або випікати такі продукти, як, наприклад, яйця, омлети тощо, які загущуються при температурі 60 градусів, тобто дуже низькій. Такі самі якості мають маргарин і олія. Розкладення інших тваринних жирів, наприклад, смальцю, топленого сала тощо, настає при значно вищій температурі. Тому саме такі жири бажано використовувати для смаження, печіння, підсмажування тощо. Але загалом смажені продукти шкідливі для здоров'я, бо тваринні жири ще й містять дуже багато холестеролу. Це сполучення великою мірою сприяє виникненню склерозу судин, інакше кажучи, прискорює старіння організму. Тому для людей, які справді дбають про себе і про свою молодість, масло є майже ворогом. Вони перейшли на рослинні жири, маргарини, соняшникову олію тощо, які взагалі не містять холестеролу, а мають лише фітостерол, який не поглинається організмом людини. На жаль, організм чудово уміє синтезувати холестерол самостійно. І хоча останнім часом
Літні люди обережно кажуть, нащо давати холестерол з продуктами, якщо і власного зайвина. Наведемо дані про наявність холестеролу у 100 грамах деяких продуктів. Наприклад, у яйцях сирих 468 мг, у молоці коров'ячому 12, маслі 250, мозку яловичому – 2300, сирі ферментованому – 100, серці яловичому – 2100, свинині – 70-105, яловичині – 125, печінці – 320. Питання про холестерол і його вплив на склероз судин, а також про жири і їхній вплив на наш організм – протягом багатьох років є предметом дискусії і наукових досліджень. І час від часу, спочатку в наукових працях, потім у щоденній пресі, почали з'являтися сенсаційні повідомлення. Наприклад, відкриття про те, що жир морської риби знижує вміст холестеролу в крові на 30-50%. Після цього відкриття можна нарешті пояснити, чому, наприклад, ескімоси майже не хворіють на склероз, хоч харчуються головним чином м'ясом і рибою. А саме тому, що споживають багато риби і риб'ячого жиру. Однією із сенсацій останніх років є відкриття професора Кейса, який на одному з наукових конгресів прочитав реферат на тему про вплив пектину, що міститься в яблуках, на кров, а особливо на один з небезпечних її компонентів – холестерол. Професор Кейс дослідив у різних країнах залежність між системою харчування людей, схильністю до інфарктів міокарда і вмістом холестеролу в крові. Виявилось, що в різних країнах ця залежність є різною. Наприклад, у США з 100 тисяч смертей 829 були спричинені інфарктом міокарда. Приблизно такий самий вигляд має ситуація і в інших розвинутих країнах – Німеччині, Швейцарії, Данії. А в Японії та Італії з 100 тисяч смертних випадків інфарктом викликані лише 57. Цікаво, що японці й італійці, які живуть у США, підлягають тим самим закономірностям, що й американці. У японця, що мешкає в Японії, в організмі на 100 грамів крові 150-160 мг холестеролу. Проте якщо він тривалий час живе в Америці, в його крові вже виявиться 220-250 мг холестеролу на 100 грамів. Кейс стверджує, що у США і інших розвинутих країнах люди споживають забагато тваринних жирів, а також цукру і солодощів, що також спричиняють склероз, бо вміщують багато холестеролу. Холестерольні жирові сполуки осідають на стінках наших судин, викликаючи їх звужування, тобто склероз та інфаркт міокарда. Проте треба зауважити, що медицина дослідила ще далеко не всі таємниці інфарктів. У Японії споживають багато риби, жир якої зменшує кількість холестеролу. Але багато японців зізнаються, що ціле життя полюбляли і охоче їли солодощі. В Італії вживають головним чином рослинні жири – олію з оливків, рибу, і італійці менше схильні до інфарктів та склерозу. У пошуках протидії від зайвого холестеролу професор Кейс, фахівець у галузі жирів та ожиріння, виявив, що яблука, а точніше пектин, який вони вміщують, чудово знижує кількість холестеролу в крові. Вже 15 грамів пектину, тобто стільки, скільки його є у двох яблуках, можуть утримати кількість холестеролу в крові у нормі.
але вказівки були розширені. З'явилися додаткові рекомендації. Як норма, дозволено споживати 75-80 грамів жирів на день, тобто із загальної щоденної кількості калорій лише 20-25% можуть бути жирового походження. Крім розумного харчування, добрими спільниками організму у боротьбі з холестеролом і склерозом є також щоденний рух, гімнастика та масаж шкіри. Масаж, який складається, наприклад, з натирання тіла щіткою, твердою губкою або рушником під час щоденного купання, викликає кращий кровообіг. Розтертися треба так, щоб шкіра почервоніла. Додамо, що у нас яблука можна їсти цілий рік, а пектин – то сполука, яка викликає загущення яблучного желе. І кожна хазяйка знає, що в соковитих і кислих яблук виходить краще желе, ніж солодких та борошнистих. Отже, їжте соковиті яблука двійко на день і не забувайте гарненько розтирати все тіло під час щоденного душу. 1 кілограм ваги дорівнює 5000 калорій. Цікаво, що останнім часом майже по всій Європі почало зменшуватися споживання масла, інших тваринних жирів, а також цукру і солодощів. Помітна тенденція до подальшого його зниження за рахунок збільшення потреби на маргарин, олію, а також на овочі і низькокалорійні десерти. Люди захищаються від ожиріння і від склерозу. В багатьох країнах можна побачити чоловіків та жінок, що із записником у руках підраховують калорійність кожної страви, перше, як замовити її і з'їсти, аби не забагато калорій, якнайменше жирних страв. Багато фірм спеціалізується на виготовленні найрізноманітніших продуктів від супів та других страв до десертів, що мають низьку калорійність. Згадаємо тільки, що один шматочок хліба з маслом, який ми з'їдаємо щоденно, і який вміщує 100 калорій, дасть нам 36,5 тисяч калорій на рік, тобто близько 7 кілограмів ваги тіла. Усе гаразд, якщо це відповідає потребам у калоріях даної конкретної людини. А якщо це зайве, то лише один шматочок хліба з маслом дасть нам 7 кілограмів прибутку ваги за рік. Запам'ятаємо, до речі, що 1 кілограм ваги тіла дорівнює 4,5-5 тисячам калорій. Але це дуже індивідуально. Дослідження показали, що є огрядні люди, яким вистачає 2,5 тисяч калорій, щоб уже набрати кілограм ваги. Багатьом потрібно до 6 тисяч калорій, щоб досягти того ж результату. А худорлявій людині інколи потрібні цілих 9 тисяч калорій, щоб заробити цей бажаний кілограм. І все ж таки обережно. Коли даних щодо людей недостатньо, треба звернутися до загальних даних щодо інших ссавців. Застерігаємо тих, хто хотів би зовсім виключити тваринні жири з своїх раціонів до того часу, доки наука не виробить категоричну думку щодо цього. Варто познайомитися з таким дослідженням. Голландський вчений доктор Грашіус хотів переконатися, чи можна без усяких наслідків замінити масло, а точніше жир, що є в молоці, рослинним жиром, наприклад, маргарином з додатком вітамінів, які є в маслі – вітамін А, Д, С. Свої дослідження він проводив на молодих тваринах – телятах і поросятах. Телят розподіляли на дві групи. Одній давали збиране молоко з додатком масла, другий – теж збиране молоко, але з додатком.
Їхній організм дуже погано засвоював маргарин, частину якого видаляв із шлаками, а частину навіть через пори шкіри. Це жахливо впливало на шкіру, викликало випадіння шерсті. Під час експериментів над поросятами ціла група почала хворіти на грип. І знову ж таки, ті, які одержували молоко з маслом, перехворіли легко і потім розвивались нормально. А ті, що пили збиране молоко з маргарином, хворіли важко. Ми частенько перебільшуємо. Я знаю багатьох людей, що зовсім викреслили масло і тваринні жири із своїх раціонів, а про всяк випадок споживають так само мало рослинних жирів. Звичайно, ті, хто були товстими, досить швидко схудли. Але око фахівця відразу помітить, що це погане похудіння. Навіть у молодих людей, що так харчуються, шкіра набуває підстаркуватого вигляду, стає сухою і мертвою, землистою, нерідко покривається густою сіткою дрібних зморщок. Шкіра, якій не вистачає жирів. Саме для таких осіб, схильних до крайнощів, ми розповіли про дослідження доктора Грашіуса. Оціни маргарин. Маргарин – це згущений рослинний жир, виготовлений фабричним способом так, щоб він якнайменше відрізнявся від масла. У складі маргарину – рослинні жири, головним чином соняшникова, арахісова, пальмова, кокосова та інші олії. Ці жири складають до 82,5% маси. Решта – 17,5% – це вода чи молоко та різні додатки, тобто сіль, цукор, ароматичні додатки, які сприяють консервуванню, вітамінізуючі, лецитин, що містить фосфор, або каротин, який одночасно надає маргарину ще й жовтувату забарвленість. Лецитин має ще одну якість. Під час смаження він запобігає розбризкуванню маргарину із сковорідки. Лецитин вилучається з сої або із соняшнику. До маргарину додають ще трішечки картопляного борошна. Спеціально для того, щоб не важко було його відрізнити від масла. Досить капнути на маргарин йодом, і крохмаль забарвиться у синій колір. На маслі пляма залишиться коричневою. Джерело енергії – вуглеводи. Вуглеводи заробили свою трохи незграбну назву тим, що мають однакове з водою співвідношення водню та кисню. Тобто водню в них удвічі більше, ніж кисню. Так як у воді – H2O. Вчені намагались упровадити й інші назви – наприклад, сахариди тощо. Але оскільки і ці назви були не дуже вдалими, вирішили залишити колишню. До вуглеводів відносяться цукор, крохмаль, борошно, а також целюлоза і клітковина. Крім того, це органічні кислоти і алкогольні напої, що є продуктами ферментації цукрів. Скільки в чому? Практично всі вуглеводи у здоровому організмі, щоб засвоїтися, повинні пройти один і той же шлях повільного розкладу, доки не трансформуються у прості цукри. Зрозуміло, що ці зміни супроводжуються виділенням енергії. Її кількість у перерахунку на калорії наведена у таблиці. Цукор буряковий – містить 100% вуглеводів і дає 380 калорій на 100 грамів ваги. Мед, відповідно, 80 і 277. Цукерки – 75-95, 452. Крохмаль – 87 і...
340 калорій. Рис – 79, 346. Сушені овочі і фрукти – 65, 75, 184. Джеми, варення, конфітюри та інше – 40, 75, 249. Шоколад – 60, 722. Гіркий шоколад – 30, 520. Сушені бобові – 35, 60, 270. Хліб – 46, 54, 250. Тістечка – 25, 50, 150. Картопля – 18, 22, 72. Овочі земляні – 4, 15, 18. Овочі листяні – 2, 11, 14. Фрукти свіжі – 3, 20, 25. Молоко – 4, 4, 63 калорії. Вуглеводи – це найкраще для нас джерело енергії з багатьох точок зору. Насамперед, більшість вуглеводних продуктів коштує недорого. Крім того, частина з них, особливо цукри, засвоюється швидко і повністю, перетворюючись лише в енергію, воду та двооксид водню, тобто у такі залишки, які дуже легко видаляються з організму. Тому правильно поводяться ті, хто, йдучи на екскурсію у гори або на якісь інші досить втомлюючі туристські чи спортивні заходи, бере із собою кілька шматочків цукру. Але обережно. Надлишок цукру, як і будь-який надлишок, може зашкодити. Відомо, що діти, які їдять багато солодощів, а також працівники цукрових заводів та кондитерських фабрик, дуже схильні до захворювання карієсом зубів. В цивілізованому світі взагалі їдять забагато цукру і солодощів. За статистичними даними, протягом останніх 100 років споживання цукру збільшилося майже в 10 разів на душу населення. Лікарі твердять, що надмірне захоплення цукром і ласощами стимулює схильність до діабету, як ми вже знаємо, до склерозу. Коли під час Першої світової війни у Данії не вистачало цукру, кількість хворих на діабет різко зменшилась. А небезпечним для товстих є те, що цукор, який не перетворився на енергію, не був спалений, трансформується у жирову тканину. За статистичними даними, споживання цукру і у нас дуже збільшилось. Напередодні війни, у 1933-37 роках, на душу населення в середньому припадало 9,6 кілограми цукру на рік. Зараз ми вже з'їдаємо по 39,6 кілограма цукру на голову, тобто майже вчетверо більше. Останнім часом заклики до раціонального харчування та мода на худорлявих роблять своє, і в багатьох країнах помічається тенденція до зниження. Лікарі, проте, настроєні песимістично. Вони вважають, що діабет розповсюджується небезпечно. Професор Грот, коли проводив дослідження в науково-методичному центрі в Буском Здрої, виявив, що серед пацієнтів віком понад 40 років, які страждають на ожиріння або мають схильність до нього, 4% хворіють на прихований діабет, а 16% є у так званому переддіабетичному стані. А оскільки, на думку фахівців, у лікуванні діабету головну роль відіграє дієта, це означає, що така кількість людей не вміє харчуватися правильно. Збільшення числа хворих на діабет помічено в усіх європейських країнах. Після захворювань серця, кровоносних судин
та пухлин, діабет грізно виступає на четверте місце. Серед лікарів, спеціалістів із питань харчування і дієтологів все частіше простежується тенденція до повного виключення цукру з наших раціонів. Єдині солодощі, які можна вживати, на їхню думку, це солодкі фрукти, наприклад, родзинки, фініки. У нас сушені груші, абрикоси, сливи і різноманітні свіжі ягоди, а також черешні і ті самі яблука. На нелегкому шляху обміну речовин. Не всі вуглеводи є цукрами і до того ж простими, що досить легко перетворюються на воду і двооксид вуглецю. З борошном або крохмалем справа виявляється значно важчою. Це полісахариди, і розкладатися вони повинні вже у роті за допомогою слини та її компонента піталіну. Подальша трансформація крохмалю йде під впливом соку, що виділяє підшлункова залоза, а далі – соку з тонких кишок, де і закінчується перероблення борошна у прості цукри, які поступають до печінки. Потім цукор або відкладається у вигляді глікогену – 250 грамів у м'язах, 110 грамів у печінці, 20 грамів у крові, або надходить у кров для подальшого спалення в м'язах. Саме тоді зайвий цукор перетворюється у жирову тканину і відкладається у відповідних місцях. Оце і є найбільш небезпечним. Майже все, що наш шлунок може перетравити, але не може використати, підлягає трансформації і відкладенню у вигляді жирової тканини. Що таке ензими? На трансформацію крохмалю у цукру і полісахаридів у прості цукри впливають також численні ензими. Вони дуже спеціалізовані і діють тільки у певних умовах, при певній температурі та кислотності. Самі ензими не беруть участі в хімічних реакціях, але вони необхідні, бо їхня присутність прискорює та інтенсифікує обмін вуглеводів. Без білків, жирів, нуклеїнових та мінеральних сполук хімічна реакція не може здійснитись. Ензими разом з вітамінами відіграють велику роль у поновленні крові, діяльності нервової системи, в опірності організму хворобам, а також у дуже важливій справі зберігання кислотно-лугової рівноваги. Крім того, коли ензими з вітамінами починають погано функціонувати, то й з гормонами стає гірше. І можна сміливо сказати, що ензими прямо чи посередньо пов'язані з усіма основними обмінами речовин. Що таке ензими? Це дуже своєрідні білки. Вони складаються з білкової частини та супутнього небілкового коензиму. А до складу коензимів входять звичайні різноманітні вітаміни. Сьогодні ми вже знаємо, що між ензимами та вітамінами існує тісний зв'язок. Вітаміни необхідні для формування більшості ензимів. А крім того, сьогодні вже відомо, як впливають на організм окремі вітаміни. Наприклад, вітамін В1 у поєднанні з фосфорною кислотою бере участь у обміні вуглеводів. Вітамін В6 бере участь у обміні жирових ненаситених кислот. Вітамін С відіграє важливу роль в окисленні деяких амінокислот, простих білків. А вітамін Е, якраз навпаки, є сильним протиокислювальним засобом. Вітамін В12 має велике значення в обміні нуклеїнових кислот та поновленні регенерації крові. В обміні жирів беруть участь вітамін А, вітамін Е і деякі вітаміни групи В. Таким чином, коли вітамінів не вистачає, неодмінно почнуться, за висловом доктора Владислава Керста –